Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Франція, у суботу, 8 квітня у Криму знову лунали вибухи. Окупаційна влада запевняє, що нібито збила ракету. Її уламки опублікував російські новини телеграм-канал Меж. Показуємо фото уламків збитої під Феодосією української ракети, Бабахнуло так, що у жителів району затремтіли стіни. Спрацювали сигналізації автомобілів. Написав російський ресурс. Росіяни запевняють, що збиту українську ракету, нібито було запущено села Тузла на Одещині, тобто з відстані більш ніж 400 км, про яку ракет йдеться, поки що невідомо. Українська сторона мовчить з приводу. До інциденту не поспішаючи підтверджувати свою причетність. На думку російського блогера Анатолія Несміяна, Бавовна може бути підготовкою Києва до операції з деокупацією півострова. Тестується оборона півострова, при цьому відпрацьовується загроза комунікаціям та можливим спробам перекидання резервів та постачання з боку Криму. Феодосія при цьому південний берег Криму та приблизно 100 кілометрів до Кримського мосту. Фактично, це означає, що траса з на півострів у межах ураження ракетами з території України, написав він у телеграм. У зв'язку з бавовною. Розмовами про близький контрнаступ ЗСУ. Концентрація ЗСРФ і техніки в тимчасово окупованому Криму значно зросла. Про це повідомляв заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Також окупант розуміє, що така концентрація на такій невеликій території фактично під контролем українського населення може негативно відбитися, на них і прильотом чергової бавовняної бавовни. У зв'язку з цим вони розташовують більшість своєї техніки, намагаються її поруч із цивільними об'єктами, сказав він. У зв'язку з цим заступник. Постпреда закликав кримчан звертати увагу на такі факти і триматися подалі або намагатися покинути місце проживання, де розташовується військова техніка ЗСРФ. Крім того, зараз велика кількість для демонстрації захисту кримського півострова повітряної техніки прибуває в повітрі. Вони постійно зросла значно кількість злетів і перебування їх у повітрі на території Криму. Місцеві жителі це фіксують, але це також і робиться з цією метою, тому що велика концентрація саме літальних апаратів, про що говорить міноборони, зафіксована на українських аеродромах, і вони бояться ударів, тому постійно намагаються тримати велику кількість техніки в повітрі, щоб її не вразила українська сторона. Додав Чістіков. Він прокоментував наслідки вибухів у районі залізничного вокзалу і депо в Джанкої. Міноборони і Гур кажуть, що були влучання в калібр у відкритих джерел. Місцеві жителі поширювали інформацію тільки про вибухи в районі залізничного вокзалу і депо. Ми розуміємо, що розміщення іншої інформації кримінально карається разом з цим Україна досягла іншої мети, яку Росія формувала 9 років. Що Крим захищений і повітряний простір у безпеці жителів Криму. Нам відомо, що були великі розбірки серед військового керівництва саме через ці прильоти, оскільки це фактично був зруйнований їхній міф про безпеку повітряного простору на території Кримського півострова, сказав Чістіков. Заступник постпреда наголосив, що наразі немає логіки і системності зведення російськими окупантами фортифікаційних споруд на півострові. Вони вже почали це зводити масово на всій території, особливо північна частина. Місцеві жителі кажуть, що деякі населені пункти повністю знаходяться в окопах по колу, що не піддається жодній логіці. Водночас, деякі розміщення фортифікаційних споруд говорять про те, що вони дублюють фортифікаційні споруди часів Другої світової війни на території Кримського півострова. Тобто нічого нового вони не придумали, а повторюють ті захисні споруди, які були саме під час Другої світової війни. Він також чистіков повідомив, що окупанти перейшли на новий рівень. Виправдовують, чому туристичний сезон може не відбутися. Зокрема, йдеться про те, що відсутнє авіасполучення вже тривалий період. А жителі глибинки Росії не зацікавлені їхати 3-5 діб до Криму, тому вони нібито не очікують на них. Водночас вони вивчили громадську думку якраз із цих регіонів і розуміють, що жителі далеких регіонів Росії не поїдуть до Криму, тому що вони вже так само активно вивчають ситуацію в Криму і відмовляються саме через питання безпеки. Резюмував заступник постпреда. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.